когда мне на горе сказали российские солдаты, что будут выходить на польские границы, я не хочу войны. Это мировая война будет. Я не хочу, чтобы это видели поляки, немцы. Вот это все пережили. Войну нужно останавливать. И останавливать надо это всем миром. Чтобы не убивали детей. Здесь убивали детей, женщин і стариков. Наталія – переселенка з Горлівки. Через російську окупацію вона переїхала у 2014 році до Богородичного, що біля Святогірська на Донеччині. Це село було колись мальовничим і затишним на березі Сіверського Дінця. А тепер, після втечі російських військ, тут не зустріти жодного вцілілого будинку. У Богородичному живуть декілька людей – море безпритульних, голодних котів і псів. Були декілька козликів, та їх уже евакуювали. Рай. Это был рай. Это место называется, вот Богородичное, 5 километров Святогорья. Малая Швейцария. Здесь отдыхал весь Донбасс. Здесь было очень красиво. Около каждого дома був цвітник. Було гарно, доки російські війська не почали штурмувати, а згодом і зайшли на околиці. Ті, хто не виїхав, перечікували зливи російських снарядів у підвалах, згадує Наталія. Вони ж його штурмували 6 мая, а 9-го тут взагалі було святопреставлення. Вони устроили таке пиршество, коли в Москві смотрели парад. Ели сосиски свои, запивали водкой, орали «Ура, ура!». Нас здесь самолетами и кассетными ракетами убивали. Это продолжалось 3,5 часа. Практически улицы не стало. Виживати під обстрілами, каже жінка, було дедалі важче. Їжі ставало все менше. А за це час я оживала. Ну, просто макарони і запивала соком. Їсть було нечого. Коту давала масло, щоб він не умер. З голоду не було чого їсти, води не було. Це дуже страшно, коли немає води. 11 серпня окупанти ув'язнили змучену жінку, утримували її. Згодом відвезли до лікарні Ізюма, аби депортувати до Росії. За словами жінки, з лікарні Ізюма росіяни вивезли з півсотні людей. А от Наталію один з лікарів навмисне викреслив зі списків. І та, дочекавшися звільнення Ізюма та Богородичного, 3 жовтня повернулася додому. У будинку, де живе сама з котами, жінка показує сліди перебування окупантів. А по цій самій вулиці, каже, довелося з фарбою попрацювати. Ось їхній знак. От Путін, Бог міра. Дали мені краску, але не вистачило. Я хотіла повністю цю надпись убрати. Наталію попередньо вмовили евакуюватися з села, а Богородичне лишається в очікуванні нового життя.